прокуратура міста Києва спільно з Нацполіцією та Службою безпеки викриту схему, за якою посадовими особами Служби автомобільних доріг було завдано збитків держави в особливо великих розмірах. На сьогодні першому заступнику начальника Служби автомобільних дорог у Київській області оголошено підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу службова недбалість, що призвела до тяжких наслідків. В ході розслідування було встановлено, що аналогічні випадки мають місце ще у 15 областях України і відповідно сьогодні з 10 ранку в приміщеннях Служби автомобільних дорог в 15 областях тривають обшуки для виявлення і документування обставин вчинення аналогічних кримінальних правопорушень. У нас обшуків немає. У нас є представник, він там ізучає документи. Дивиться з 2011 року. Це пов'язано десь з справою, яка по Києву.